Вона показала усьому світу, що спорт зовсім не поза політикою і війною. Ольга Харлан повернулася в Україну з чемпіонату світу з фехтування з перемогою над росіянкою Смірновою. Представниця країни-агресора намагалася спровокувати українку, протягнувши руку для привітання, але Ольга відмовилася навідріз. Після цього олімпійську чемпіонку Пекіну дискваліфікували. Однак зусиллями Олімпійського комітету, Міністерства спорту та усіх українців, що не покинули свою чемпіонку у складний момент, покарання для Харлан пом'якшили. Вже вдома Ольгу зустріли як героїню, ще й нагородили званням спортсменка місяця. Як це було, далі у сюжеті Ігоря Ромахла. Вольовий та сміливий вчинок на очах у всього світу. Ольга Харлан впевнено перемагає росіянку Смірнову на чемпіонаті світу з фехтування. Та відмовляється тиснути руку представниці країни-окупанта, виставляючи натомість перед собою шаблю. Начебто за порушення правил змагань Ольгу спочатку дискваліфікують. Але на захист спортсменки стали усі – від Міністерства спорту та Олімпійського комітету до кожного українця. Це спрацьовує, і Ольга повертається до України не просто з перемогою, а ще й з перепосткою на Олімпійські ігри. Це нереально передати словами, тому що я відчула себе піднесеною. Не своїми силами, а силами всієї країни. Вже вдома Ольгу привітали ще раз. Національний олімпійський комітет визнав її найкращою спортсменкою місяця. Це вже 13-та подібна нагорода у колекції чемпіонки. Сама Ольга розповідає, повністю оговтатись від завданого психологічного тиску ще не встигла. Мовляв, у момент дискваліфікації вже подумала, що це кінець кар'єри. Але впевнена, вчинила правильно. Я завжди була за те, щоб виходити і показувати свою позицію активним бойкотом. Тому я вважаю, що це такий приклад, можна так сказати, мій випадок, як можуть спортсмени себе вести і як міжнародні федерації повинні також входити в ситуацію і в положення українських спортсменів. Найкращим молодим спортсменом липня визнали плавця Олександра Желтякова, який став дворазовим чемпіоном та срібним призером чемпіонату Європи серед юніорів. Відзнаку отримав і його тренер Олександр Кулик. У Міністерстві спорту наголосили, українським атлетам вкрай потрібно виступати на міжнародних майданчиках, зокрема на Олімпійських іграх, аби вкотре нагадати світу, що в Україні триває війна. Адже росіянам та білорусам доведеться їхати у Париж під нейтральним прапором або відмовитись від участі взагалі. Якщо ми добилися того, що росіян і білорусів не буде взагалі, там як спортсменів з Росії і Білорусі, то, напевно, нам потрібно повертатись в міжнародний спорт, нам потрібно здобувати ліцензії, нам потрібно перемагати, нам потрібно ще раз показувати, що Україна була, є і буде. Ігор Махло, Євгеній Задоєв, Факти, СІТВ, єдині новини.